штрафи за домашнє насильство можуть збільшити у 100 разів. Відповідний проект закону зареєстрували у Верховній Раді. Народні депутати пропонують збільшити суму покарання за домашнє або насильство за ознакою статі, тобто умисне вчинення фізичної, психологічної чи економічної шкоди. Наразі за це передбачено мінімальний штраф у 170 гривень. Таку суму прописали в законі про протидію домашньому насильству від 2017 року. За повторне насильство протягом року доводиться платити вже від 340 до 680 гривень. Тепер народні депутати пропонують збільшити мінімальне покарання у 100 разів до 17 тисяч гривень. За повторні дії штрафуватимуть уже на суму від 34 до 68 тисяч гривень. За даними Міністерства соцполітики, упродовж 2019 року в Україні було 130 тисяч звернень громадян через домашнє насильство. Переважно 88% від жінок, 10% від чоловіків. Зверталися за допомогою і діти, від них надійшло понад 1000 звернень. Ми розуміємо, що 170 гривень це нікого не зупиняє. Чи зупинить штраф 17 тисяч гривень? Ну і, до речі, ці цифри, ми розуміємо, що це лише офіційні звернення. Скільки ще випадків домашнього насильства, про яке навіть сусіди не знають, тим не менше. Чи є можливість зупинити це? Або сусіди знають, але жінка не звертається, бо діти є, не знає, як далі жити, тому просто терплять все це. Я вважаю, що коли чоловік піднімає руку на жінку, це не чоловік, це дуже-дуже погано. І це надзвичайно поганий приклад і для дітей, і для всього. Чи зупинять штрафи? Зрозуміло, що не зупинять, але це не значить, що вони не повинні бути. Треба взагалі в тюрму саджати. От коли чоловік підняв руку на жінку чи на дітей, в тюрму саджати, або виправні роботи. І роботу проводити, профілактичну роботу. Жінки в жодному випадку не повинні мовчати, коли на них чоловік піднімає руку. За жодних умов. Тому що кажуть, що не зверталась, що мовчала. А от боялась за дітей, боялась за себе. А потім закінчується ще більшими трагедіями. Тому ні в якому випадку не мовчати. Якщо чоловік підняв руку, якщо чоловік застосував насильство, а особливо по відношенню до дітей, обов'язково повідомити і, можливо, це зупинить ще більші злочини. Тому що спочатку руку підняв, а потім, не дай Бог, уб'є чи покалічить. Тому треба все це зупиняти. Але водночас, дивіться, хочуть під приводом боротьби з домашнім насильством протягнути Стамбульську конвенцію, ратифікацію. В минулому парламенті протягували. Завдяки позиції нашої фракції не вдалося цього зробити. Тепер намагаються у цьому парламенті вже протягнути. Нав'язують Стамбульську конвенцію. Там головна загроза, знаєте в чому? Урівняння статі. Тобто чоловік, жінка, третя якась стать. Ще хтось там, значить, якісь космолоїди, чи ще хто-небудь завтра буде записано в паспорті. Пришелець, убілець і так далі, так далі. Тому я проти цього. Сусідня Польща збирається виходити з Стамбульської конвенції. Тобто ми проти домашнього насильства, але ми проти того, щоб придумувати всякі там треті статі. Господь створив чоловіка і жінку, і ніякої третьої статі.